Всім доброго дня. Сьогодні вийшов в парк подивитися, яка обстановка. Іменно по тому, де буду розкладати ловушки. Сьогодні потепліло, тому що цих пару днів було досить прохладно. Але я бачу, що бджілка, джмелі літають. Це радує, звичайно. Ось все порозцвітало, пробивається сонечко. Ну і думаю, що десь уже під кінець, середина квітня, напевно, буду розкладати ловушки. Придивляюсь до місць, де буду ставити ловушки, розкладати їх. Парк дуже здоровий. Це друга частина парка. Тут вигулюють собак. Там є ставочки і є, звичайно, дупло з бджілками. Я вам обов'язково його покажу. Одно з дерев, напевно, де поставлю ловушечку. Тут ще є ось теж такий обрізаний пеньочок. Ну, думаю, що буде непогане містечко для ловушечки. Ось там також є ще деревці. Тут така прогавина хаща. Подивимося. Колись, 2 роки тому, на цьому місці, в цьому парку, я перетнувся з роєм. Іменно пройшло десь 2 роки. І тут пролітав рій. Ось так. Це доказ того, що бджілки 100% тут є. Бачите, цвіте кущ. Ну, не бачу я, де іменно зараз працюють бджілки. Можливо, є десь по парку інші квіти. Досить того, що чекаємо кращого потепління. Я зараз знаходжусь біля цього старого дуба, де в ньому живуть бджілки. Ось там можна побачити, як вони зараз інтенсивно літають. Це радує, звичайно, тому що очікується від нього рій. І думаю так, що він 100% попадеться в нашу ловушечку. Зараз я зміню камеру і покажу вам більш-менш близька, як інтенсивно працюють бджілки. Можна бачити, як працюють бджілки, які живуть в цьому дереві, наскільки я вже знаю, наскільки я їх бачу, точно більше, як 3 роки. Тому що 3 роки тільки, як я знаю, що вони тут точно живуть. Ось бачите, працюють бджілки в дуплі. Черешня декоративна. І лід бджіл просто шикарно. Хоча повіває вітерець, то бджілка працює. На вулиці плюс десь 12. Лід є, бджола працює.